вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільна культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми будемо говорити з військовою, поеткою Іриною Чернегус. Яро, привіт! Привіт! Зараз ти є бойовою медикинею розвідувального батальйону, і до 2019 року фактично для українських жінок було неможливим займати бойову посаду. Так? Війшла велика компанія, так, з адвокації для того, щоб жінки, які насправді на паперах були швачками чи прачками, все ж таки їхні справи, їхній чин був визнаний. Так? Але з іншого боку, ти маєш можливості і мала можливості працювати в культурі, так, писати, впливати. Ти є сильним голосом української культури. І, власне, моє перше питання, так, як ти обрала шлях військової, так, і чому для тебе було недостатньо бути учасницею культурного фронту? Ненавиджу це формулювання, але його часто використовують. Так, і чому для тебе було важливо поєднувати? Я хотіла долучитися до війни як доброволець ще в 2014 році, однак тоді не могла, бо стала мамою якраз в 2014 році. Я всі ці роки відчувала за собою борг, ніби що всі ці роки замість мене хтось стояв, захищав нас, територіальну цілісність, суверенітет України. Ось. І я чекала можливості, коли я теж можу стати на захист так само України, тому що війна тривала. Ми пам'ятаємо, що щомісяця протягом цих років гинуло від 2 до 10 бійців на фронті, яких там не помічали дуже часто їхню участь, не помічали, воліли не помічати. Я це все пам'ятала. І в 19-му, коли я закінчила університет, магістратуру в Могилянці, моя дочка вже трошки підросла, я вирішила, що я це зроблю. Особливо я прийняла також це рішення, тому що відчувала, що буде фаза 2, бо занадто легко дістався їм Крим, Донецьк і Луганськ. Ось. Я розуміла, що після цього Путін спробує успіхи продовжити. От. І хотіла на той момент бути готовою. В своєму інтерв'ю для Forbes ти говорила, що йшла до ЗСУ з ентузіазмом, так? Але ти стикнулася з деякою несправедливістю. І тут я попрошу тебе розповісти, так, і дати поради для тих, хто зараз задумується, особливо жінок та дівчат, які зараз задумуються про те, чи не мобілізуватися і не долучитися до, власне, Збройних сил України чи Національної гвардії, про що варто знати і про що варто пам'ятати, коли ти, власне, стаєш на цей шлях. Найперше, що варто пам'ятати, це те, що ми в такій ситуації, що кожна жінка, яка йде в армію, особливо якщо вона прагне отримати бойову посаду, вона пройде великий шлях випробувань, перешкод. Скоріш за все, є винятки, але, як правило, це шлях випробування і перешкод. Потрібно запастися дуже великою, не знаю, впертістю і таким ресурсом, що я оцею фразою, я зможу витримати усе. Я доб'юся свого, я витримаю усе, і от тільки тоді, можливо, щось вдасться. Тобто треба дуже сильний ресурс мати в собі. Ми живемо в такій парадигмі, що жінка, як бойова одиниця, в цьому дуже багато чоловіків сумнівається. Ось. Є командири, освічені, розумні, багатосторонні, які ставляться до цього інакше. Якщо бачать, що ти фізично витягуєш, що ти хочеш, що ти нормально себе ведеш під обстрілами на задачах, вони тобі дозволять робити ту саму роботу, не намагатимуться тебе оберігати, а просто дозволять займатися своєю роботою. Мені пощастило, що ось в моєму розвідувальному батальйоні зі мною це було так. Однак не всім, не у всіх так трапляється. Були і в мене певні перешкоди, я не хочу про них зараз говорити, тому що я виконую зараз свою роботу і люблю свій підрозділ. В розмовах, і, власне, ми у Львові мали можливість спілкуватися, це була перша презентація в Україні твоєї збірки «Дизайн». І в інтерв'ю ти кажеш, ти повторюєш, так, по-перше, що ти є феміністкою, так, ти борешся
і підтримують боротьбу за рівність жінок і чоловіків. Але як солдат ти хочеш, щоб до тебе ставилися як до людини, так, людини без статі. Ну, для тебе важливо так, щоб не звертали увагу на і не накладали стереотипи. Але з іншого боку, ми бачимо так, якщо ми говоримо про більш загальне, так і відходимо від гендерних питань, більш загальне ставлення до людей в армії, коли перестають бачити в солдатах, в захисниках, захисницях людей, а власне створюють якийсь образ героя, так, також стереотипний, трошки аморфний, можливо, навіть комічний. А як ти ставишся до цієї героїзації? Чи ти сама була об'єктом так героїзації? І що ти порадиш людям, якщо вони хочуть подякувати якимось чином? Скажу те, що для мене герої в цій війні ті, хто віддали своє життя і здоров'я, так, заплатили найвищу ціну. Ось для таких бійців я сама вважаю героями. Стосовно ж усіх військових, в кожного своє бачення, очевидно. Якщо говорити про моє, я вважаю героїзацію видом дегуманізації. Тобто мені більше подобається повага, ніж героїзація. Тому що коли ми робимо та із військових, значить, ці статуї та в золоті вилиті із золота та і металу, які, ну, з одного боку перед ними завмирають, да, в цьому героїзмі, а з іншого боку, ну, вони ж статуї кам'яні, вони не живі люди, вони не можуть бути, вони зразу виводяться з категорії живих людей, і відповідно звідси зникає там якесь і, не знаю, людське співчуття, людське якесь розуміння тих складнощів, які доводиться переживати на фронті, та в цій, ну, в такій маневреній війні і окопній, дуже активній, яка йде зараз. Ось тому я би порадила просто ставитися з повагою, ось, і не кидатися штампами. Бо часто ще герой це і є штампом, і я знаю таких, які військових, які це дуже не люблять. Тобто просто повага. З 2014 року виникали проекти, які намагалися дослідити, так, яким чином працювати з пам'яттю. Так, зокрема, був проект «Як пам'ятати». Міністерство ветеранів теж працює так над тим, щоб пам'ятати, так, і щоб якось зберігати. Але всі ці проекти вони стосувалися тієї фази війни, яка була спокійнішою, так, коли жертв було не так багато. Тобто зараз ми в іншій фазі війни, яка активна, яка залучає дуже багато територій, на жаль, забирає дуже багато життів. Чи бачиш ти якийсь підхід, так, і як не дегуманізувати пам'ять про людей у тих в межах цифр? Я вважаю, що проєкт «Що таке пам'ятати» був чудовим, його можна і продовжувати зараз. Тобто ми зараз живемо в таких реаліях, що ми все маємо робити одночасно. Ми маємо бути багатосторонніми і все робити одночасно. Відповідно, пам'ять про тих, хто щодня так віддає своє життя на фронті за Україну, потрібно говорити про них уже. Ось цифри, ну, для мене, от я давно це говорила, одне життя – це вже дуже багато. Тобто, можливо, варто зараз не говорити про цифри, а просто говорити про кожну людину, та, яка віддала своє життя, про кожного бійця окремо. Ось. Що мені не подобається в пам'яті, це коли до неї домішують якусь інфантилізм, називають військових сонечками, синочками, діточками. Оце дуже дратує, тому що це, ну, не дитячий садочок, те, що переживають військові так у такій війні, та схожій на Другу світову, в якій ми ведемо оборону. Ось тому варто говорити, ну, боєць, людина, чоловік, жінка, дівчина, з повагою. Я спостерігала так за людьми, які пишуть в коментарі: ви наші сонечки, молимося для вас. А для цих людей
ці коментарі – це якийсь прояв, це їхня мова любові. Так? Хтось годує. Так? Я бачила також багато постів про те, що перестаньте вести їжу, але я собі не уявляю, як якійсь пані можна заборонити готувати їжу так, для бійців, тому що це її мова любові, вона хоче донести. Але тут ми говоримо так про мову любові цивільних, які проявляють її в межах свого досвіду, в межах своїх травм. І ми знаємо, що є мова любові військових. Тобто, чи можливо знайти якийсь перетин? Тобто, як правильно, на твою думку, чи як би ти хотіла, щоб до тебе виражали мову любові і поваги? Та я розумію, що це мова любові. Мені самі дуже часто пишуть такі коментарі, я просто не зважаю. Тобто, як я не буду там щось грубе писати таким людям. Я це розумію. Військових мова любові, я не знаю. В нас мова любові – це часто таке мовчання, ось, і розуміння. От. Я колись, не пригадуючи, розповідала тобі особисто цю історію, ось, коли в березні в мене загинув командир взводу. Ось, у нас тоді були бої в Волноваському районі. Я теж про них десь ще раніше розповідала. От, тобто там була така історія, що він мені позвонив, ми були на різних позиціях, тоді ще була маневрена війна, ще десь навіть на нулю Київстар ловив, вже зникав зв'язок, але ще десь ловив. Ось, у нас не було достатньо рацій, ми були на різних позиціях, там у нас було таке доволі важке зіткнення, і він перезвонив спитати, чи я жива. Я сказала, що да, ми зараз біжимо до вас, ми там робили маневр, обходили до них. І коли я прийшла, він вже був мертвий. От, і в мене було бажання ось заплакати, але на мене подивились побратими і сказали, ні, ми не можемо собі зараз це дозволяти, будемо їх оплакувати після перемоги. Тобто всі оці, я не знаю, якісь слова, мені про них буде легше казати, коли буде якась певна крапка. Якщо ми говоримо про крапку, тобто зараз, так як я вже згадувала на початку програми, наша розмова відбувається в межах книжкового арсеналу, і ти презентуєш збірку «Дизайн». Ця збірка фактично є крапкою, є підсумком якогось періоду в твоєму житті. Так? Я мала досвід, власне, читати цю збірку ще до того, як вона була запланована так, до виходу, і за що я, насправді, тобі дуже вдячна. І ми з тобою багато говорили вже про неї. І я буду старатися для вас, любі глядачі, так, загально показати і спробувати пояснити, якою є поезія Ірини Чорногуз, так, дуже багато рекомендацій останнім часом прийшло, так, з закликами читати. Скажімо, Сергій Шатан недавно давав відгук, так, на збірку Ірини. Ось, і я би хотіла, так, ми повернемося до форми збірки, так, назва збірки і назва кожного вірша, вона є в квадратних дужках. Тобто, ти закриваєш кожен вірш і ти закриваєш кожну назву. Я цього тебе не питала, але я вирішила, що сьогоднішня розмова це буде прекрасною нагодою запитати, чи можна говорити про те, що ці квадратні дужки і вірші, які ти пишеш, це своєрідний оберіг і заклинання, так, і спроба, тобто, сформувати і зберегти. Мені дуже подобається така твоя інтерпретація. Я, до речі, я їх розуміла трохи інакше, але вона гарна, вона така більш, більше вселяє надію, якої мені б хотілося, може, десь було більше в цій збірці. Так. А загалом всі заголовки взяті в квадратні дужки, це така іронічна більш ідея, що ми усі дуже суворо регламентовані у просторі на фронті. Тобто наше життя, існування взяте в квадратні дужки невизначеності. Ось всі наші істини, які там мені відкривалися та через поезію, коли я, які я намагалася відтворити в поезії, коли я її писала, вони дуже скороминущі і це не щось таке, що створене, в умовах безпеки, наприклад, і що, в чому я можу бути впевнена.
Ось якось так. Таке відчуття. Назва збірки, яка обов'язково має писатися в квадратних дужках, це дизайн оборони присутності. Так, а дизайн. Що це за поняття і чому ти винесла, власне, його як те, яке пояснює, що є в книжці? Я ще в часи університету дуже любила філософію Гайдеггера. Ось його ідею про буття тут і зараз. Власне, і це означає дизайн, це буття тут і зараз в колі речей. Я дуже часто поверталась до цього терміну, коли там мала час, мала трохи відпочинку та, за ці майже два роки на Донбасі безперервних. Ось, і ну, буття тут і зараз, оця кожна хвилина, яку ти проживаєш та, в обороні, вона ну, проживається геть інакше, ніж тут. Тобто на фронті час він іде інакше. Типу, якийсь, про це навіть є у психології. Якийсь прожитий день може дорівнювати вічності чи цілому життю. Ось. Тобто, говорячи про істини, які відкриваються там, я ну, відчула, що можу говорити в апеляції до цієї такої екзистенційної філософії. Про буття в колі речей. В свою збірку ти заселяєш також міфічними сюжетами. Ти повертаєшся до українського бароко. Ти намагаєшся, тобто ти поетизуєш, наприклад, Сіверський Донець, який насправді не так часто з'являвся в віршах, так, і в українській літературі, але ти знаходиш красу в тому, де ти перебуваєш. Я зараз, перш ніж я підведу до запитання, я розповім, що недавно я теж повернулася з Донеччини. Це був мій перший досвід взагалі приїзду на Донеччину. Так сталося, що я була дуже доволі юна, коли почалася війна. І для мене ці територія не те, що небезпечною здавалося, але просто в мене ніколи не було нагоди туди приїхати. І я була вражена від краси, тобто від цих лугів, полів, тобто абсолютно в мене ламалося стереотипне враження від того, яким для мене здавався Донецьк, Луганськ, так, ці області. Тобто я уявляла терикони, елеватори, а тут це було абсолютно інше. І твоя поезія, тобто після того, як я побачила Донецьк, я побачила Донеччину, я побачила, як вона оспівує, так, і допомагає зафіксувати цей регіон. Чи мала ти це на меті? Звичайно. Тобто Донеччина для мене стала відкриттям. Тобто я, як людина, яка народилася в Києві, все життя тут прожила. На Донеччині до 2019 року я толком і не була. Ось, тобто я собі всі ці міста, Маріуполь, Бахмут, Курахове, Сєвєродонецьк та Рубіжне, Лисичанськ, я їх усі відкрила собі. От. Коли я приїхала, я також побачила, ну, впізнала в ньому ось це дике поле, да, і битий шлях. От це дуже багато топосів, назв в Донецькому регіоні, вони навіть апелюють, так, до татарів, до оцих, значить, подій. Ось Торське село, в якому ось ми тримали оборону, це як татарське. Тобто, так, регіон надзвичайно красивий і кожен топос для мене має особливу цінність, тому що ми розуміли, що ми маємо, ну, стояти, значить, ну, до кінця, так, і боротися до кінця за ось цю землю, аби зберегти суверенітет України, що ось тут вона, якби, в нас починається, так, наша сучасна Україна. Тому та, це, не можу сказати, що це було на меті оспівати, але те, що це є 100%. Я відчуваю навіть зараз дуже велику тугу за деякими місцями окупованими, в тому ж Сєвєродонецьку, паби в Маріуполі була чудова кав'ярня, читальня, якраз та вулиця дуже, я навмисно дивилася, вона згорів той будинок, от, але це те, чого я ніколи не вибачу теж цих місць. Якщо ми вже почали говорити для Донеччини, один з перших текстів, попри те, що я читала доволі багато текстів авторів звідти про ці місця, але один з перших текстів, який мені допоміг зрозуміти, що це за
регіон. Це був текст Олени Стяжкіної «Смерть Лева Сесіла мала сенс». І в цьому творі був образ баби, тобто старої богині, яка, власне, оберігає людей. Так, ти з нею можеш спілкуватися тільки у випадках надзвичайної небезпеки, але це баба, яка, власне, допомагає і тримає, тобто і захищає людей цього регіону. Та, оскільки ми пішли трохи теж в міфопоетику, то я дозволю собі видати так цю фразу, що я дуже сподіваюся, що все ж таки баба втримає регіон, і все ж таки її присутність, присутність цієї баби, яку описала Стяжкіна, мені була дуже присутня. Так, місцеві люди вражають насправді своєю силою на Донеччині. В якому сенсі за 20 кілометрів, значить, іде великий штурм, ну, типу, цей, а десь 20 кілометрів вперед вони умудряються жити спокійне життя. Ну, тобто, хтось вважає це божевіллям, так, що чому не виїхати, ні це, але в цьому є і сила певна, от особливо в цих старших людей, тобто вони така ніби трава цього, вони зрослися настільки з землею, що вони є її продовженням, і вони, ну, не боятися, коли біля тебе за кілька кілометрів або часто і на лінії йдуть, це теж насправді сила. Ось, і я теж пам'ятаю багато старших жінок, яка там, от, наприклад, одна жила поруч, каже, я завжди дивлюсь, чи ваша машина на місці для бази, тому що мені тоді спокійно. Ось підходить, ну, так, люди. Те, що я колись казала, коли все це почалося, мені було надавати допомогу там бійцям та першу. Таким же, як і я. Це, ну, це робота, я до цього ставилася спокійно. Коли доводилося надавати допомогу місцевому населенню з Донеччини, мені це було самі трохи важко, ну, тому що вони не заслужили на це, вони на це не підписувалися, вони там просто жили і тримали цей регіон живим. Ось. Тому так, я дуже вболіваю за всіх цих людей. Ми пішли такі дуже архетипні розмови, так, з пошуком внутрішньої сили від землі і захистом. Я можу тебе зацитувати. У програмному вірші ти пишеш, в програмному вірші збірки, ти пишеш, що всі філософії зникають на полі бою. В промові на Варшавському книжковому ярмарку ти зауважила, що війна стирає цивілізацію, але з іншого боку, книги – це вершина цивілізації. Окрім архетипних, так, архетипних земель, архетипної міфології, баб, так, всього цього нашої історії, яка, власне, тримає і дає сили рухатися вперед, книги далі пишуться. І чи те, що книги далі пишуться, і навіть те, що ти пишеш книги і маєш на це змогу, це і є цією нашою силою, так, внутрішньою, яка допомагає нам триматися і не бути випаленими дощенту? Так, війна, оскільки ми існуємо в цьому вічному колі оборони, ось, це теж важливий мотив цієї збірки, та, тобто таке кармічне коло оборони, в якому ми постійно існуємо, навіть не 10 років, а 400 років. Та, ми воюємо за право мати свою ідентичність. Свідчить про те, що війна є нашим життям певною мірою. Тобто я намагаюся максимально сприймати гуманізовано те, що гуманізовано сприймати от не можна. Ось, і тому, не знаю, ця збірка, напевно, була певним таким, не знаю, протестом проти того, що ось війна – це простір, де все знищується. Ось я вирішила, що якийсь слід має від неї бути, ось, і, напевно, в культурі. Ну, і так само зараз усі військові, хто наважується опублікувати свої тексти, написані впродовж от цього періоду, вони просто теж, напевно, намагаються залишити слід, бо невідомо, що з тобою там буде за пару місяців, чи цілком може бути, що це триватиме ще роки, два роки, три роки. І, ну, ми всі, да, як там є, в довгій щілині на черзі. Ось. І я вважаю, що навіть
борючись, потрібно намагатися проживати кожен момент максимально усвідомлено, максимально наповнено і не дозволяти війні спустошувати тебе. Тобто, якщо я любила книги, філософію, культуру, українську культуру, літературу, я собі зразу ставила за мету, що я на фронті це не втрачу. Тобто фронт всім обнуляє, стирає пам'ять, насправді, мову, ти все забуваєш там, воно настільки тебе насичує, що ти забуваєш усе. Однак я собі вирішила, що це все, воно залишиться зі мною, я це не забуду. І тому цього вистачає, напевно, цікавість. Наша розмова відбувається, ще раз це нагадаю, в межах книжкового арсеналу. Так? Це великий фестиваль, де збираються люди, де читаються вірші, не завжди це вірші про війну, де обговорюються якісь теми, де відбуваються музичні концерти, де можна купити книжки. Чи важливо взагалі, чи потрібно проводити такі події під час війни? Так, чи є небезпека так в тому, що, наприклад, люди, які прийшли на арсенал, більшість з них, тобто це люди, які прийшли в красивих платтях, як я сижу сьогодні, так, і нібито виглядає так, що нічого немає, що нічого не відбувається. Чи є небезпека в тому, що люди починають звикати жити з війною, продовжувати мирне життя з війною? Не те, що потрібно проводити такі заходи, це необхідно, тому що поховати себе, значить, на стільки років, скільки йде повномасштабка, в повний траур, це означає грати на поразку, а не на перемогу. Ось я пригадую, як мені колись довелося із фронту, коли відпустили на пару днів відпочити, їхати через одне місто. Ми їхали в 7 вечора, все було, темне, виключене, чорне, не можна було ніде купити води по дорозі, навіть на заправках все позакінчувалось. Тобто ми їдемо просто, і я собі згадала наш крам і Слов'янськ, що там в таку добу ще теж темно, але там щось ще можна придбати. Тобто мені не дуже сподобався оце повне занурення в темряву і траур. Тому що ми ж воюємо за життя, так, за те, щоб люди далі могли собі розмовляти та вести своє життя тут, ходити та відпочивати, розмовляти про літературу і книги. Це все дуже важливо. Ось тому я щаслива, що проводяться такі заходи. І ось на цей час, поки я в Києві з дочкою, я дуже рада доєднатися. Не завжди легко, якщо багато народу, але однак все одно це дуже приємно. Ось, і це потрібно робити. І, я не знаю, деякі військові, можливо, мають собі якесь там інше уявлення. Я як людина, яка свідомо обрала собі армію та війну, як на ще одну професію, для мене абсолютно нормально бачити світло, відкриті кафе, мистецький арсенал ось в Києві, і що все це працює. Яро, дякую тобі величезне. Дякую за твій чин. Дякую за те, що ти продовжуєш писати. Ми всі насправді після твоїх двох збірок будемо чекати на третю і потім на четверту. І дуже сподіваюся, що найближчим часом ти будеш мати змогу писати не тільки про війну, але й будеш мати змогу писати, шукати інші сюжети, так, особливо йти у фікшн, і що наше життя буде нарешті таким, що можна вже буде спокійно вигадувати щось сюжетне, бо якісь інші сюжети, бо воно буде доволі простим і нудним, таким трошки буржуазним нарешті. Дякую тобі, Софія, за цю розмову. Я нагадую, що це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Чиляк, і сьогодні ми говорили з Іриною Чорногуз, українською поеткою, а також військовою Збройних сил України. Побачимось!